Запорізький краєзнавець Роман Акбаш регулярно проводить екскурсії містом. Цього сезону у нього з'явився новий маршрут «Правим берегом». Минулого разу ми дізнались про історію зведення Дніпро-ГЕСу. Сьогодні ж зазирнемо у більш ранні часи 18-19 століття. Екскурсія «Правим берегом» включає і розповідь про Кічкас. Виявляється, це не лише заводський район, який розташовується, власне, по ту сторону Дніпра. Кічкасом називалось село, яке було розташоване просто тут, на цьому місці, до того, як побудували Дніпро-ГЕС. Як розповідає Роман, Кічкас перекладається із тюркських мов як «вузький». Це місце було зручною переправою, звідси і отримало назву. У 18 столітті на територію сучасного Запоріжжя на запрошення цариці Катерини приїхали колоністи із Прусії. Вони заснували населений пункт Айнлагі. Таку назву обрали на честь свого попереднього місця проживання. Згодом населеному пункту повернули стару слов'янську назву. Цікаво, що Павло Кічкас та Кічкас – це різні населені пункти. Павло Кічкас в тому числі, тому що це була деревня Павла Потемкина, племянника известного фаворита, да, Григория Потемкина. Вот в честь него деревня называлась Павло Кічкас. Вот по одну сторону от Кічкаской переправы Павло Кічкас, а здесь вот Кічкас. Задовго до появи Дніпро-ГЕСу у 1908 році тут побудували грандіозний на той час арковий міст. Довжина арки складала 190 метрів. Це був один із найбільших мостів у Європі. Император Николай II приезжал на открытие этого Кичкасского моста. Грандиозное по тем меркам сооружение. Вот открытка, кстати, издана непосредственно жителями. Видите, название Кичкас написано на немецком языке. То есть вот непосредственно издано здесь, в колонии. Під час війни міст багато разів зазнавав ушкоджень, але остаточно його знесли, коли побудували Дніпро-ГЕС. По-перше, не було потреби у його використанні, а по-друге, його б затопило через зміну рівня води у річці. Эти скалы ушли под воду. Когда построили Днепр-ГЭС, Днепр вырос, высота, глубина реки увеличилась значительно. Здесь я вот встречал утверждение, что здесь находится самое глубокое место вообще на всем течении Днепра. Глубина здесь превышает 60 метров. Тепер територія колишнього Кічкасу є частиною Дніпровського району Запоріжжя. А Павло Кічкасом у народі продовжують називати Заводський район. Корисно на день стати туристом у рідному місті і дізнатися багато нових неочікуваних фактів про такі знайомі місця.